Карантинні види бур'янів. Вони засмічують угіддя, пасовища, узбіччя доріг. Зростають повсюди та завдають значної шкоди сільському господарству. Крім того, небезпечні для тварин і здоров'я людини. З цією проблемою намагаються боротися на рівні держави. У нас в Україні є перелік карантинних організмів, які розповсюджені на території України. Так от, до цього переліку, окрім амброзії полинолисної, ще внесені такі шкідливі організми, як сорга алепська, повитиця польова, ценкурус довгоголковий, американський білий метелик. Ви бачили, у нас в місті його повну. Це то, що в нас розповсюджено по місту. Значить, сорго алепське, воно на даний час у нас запроваджений карантин на село Молога, Мологівська ОТГ, у їхніх виноградниках. Так чим воно небезпечне? По-перше, одна рослина дає 1000 насінин, які не втрачають схожості 3-4 роки, має високу життєздатність, швидко витісняє інші види. А завдяки великій надземній масі, а також потужній корневій системі, здатні пригнічувати культурні посіви, що призводить до зниження врожайності. Крім того, вона отруйна, може викликати падіж худоби. Повитиця польова у нас у місті і в районі її багато. Це така, як ниточка жовтенька така. Це рослина, в чому її шкідливість? В тому, що вона рослина-паразит. Ця рослина-паразит, вона не має свого коріння, вона причіпляється своїми присосками до рослини якоїсь. І потім її заплітає, росте, висмоктує всі поживні речовини. І якщо з нею не боротися, вона заплітає дуже великі території. Як кажуть фахівці, на території міста, особливо по вулицям Портова, Паркова та Перемоги, почали виявляти поодинокі рослини ценхрус довгоголовий. Вона має колючки, які чіпляються до одягу. Якщо його з'їсть тварина, пошкоджує слизову оболонку, що призводить до вразок та пухлин та навіть до загибелі. Американський білий метелик. Про цих гусениць знають майже усі акерманці. Проблема в чому? В тому, що в нас зараз тепло. І тепло, така висока температура починається ще в травні і закінчується аж буває в жовтні, то для американського білого метелика це дуже хороший період. Він може дати 2-3 покоління, а перше покоління, воно таке, їсть тільки в основному плодові дерева, шовковицю, а вже друге покоління, а якщо ще тепло може ще видати третє покоління, то вони дуже агресивні. Вони вже ці гусениці американського білого метелика їдять все, навіть горіхи. За словами Олени Прищепи, один з дієвих методів боротьби з цим метеликом є обробка. Та найкращий і ефективніший, побачивши на дереві павутині гнізда, їх треба зрізати та спалити. Користуючись нагодою, фахівці Держпродспоживслужби звернулися до мешканців краю. Бажано, якщо ви виходите з двору і бачите ці шкідливі організми, знищувати своїми силами. Якщо не можете, великі площі чи ще щось, якщо не можете, звертайтеся до міської ради, до міського центру благоустрій. Будемо разом з ними виїжджати, обробляти, дивитися і допомагати якось це все знищувати. Тетяна Ковар, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.